Дострокові парламентські вибори у Чехії виграли представники лівих партій. Перші – соціал-демократи. У них більше 22% голосів. Далі партія АНО, мільярдера і медіамагната Андрея Бабіша. Третє місце у комуністів. Попри своє лідерство, соціал-демократи результатом не задоволені, адже не зможуть сформувати уряд. Богуслав Соботка заявив, що готовий домовлятися з усіма політичними силами, що пройшли в парламент. Але комуністів для формування більшості не вистачить, а лідер АНО домовлятися з переможцями поки не хоче. Експерти прогнозують чеському парламенту довгі переговори щодо коаліції. І це стане новим ударом по економіці, яка лише почала відновлюватися після кризи.